Привіт, до вашої уваги лот постільної білизни бренду Livarno, Living Boo, Meradiso та Dormio. Є різні розміри. У лоті 9 комплектів. Вартість лоту 2130 гривень. Розмір наволочки на подушку 50 на 70 см та розмір піддіяльника 140 на 200 см. Матеріал 100% котон. Ціна одного комплекту 237 гривень. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів та на Viber каналі або на нашому сайті fini.ua.